Вже з березня українці отримують монетизовану субсидію, тобто реальні гроші, як матеріальну допомогу на виплату комунальних послуг. Ці кошти можна одержати у відділенні Ощадбанку або ж на картку. Однак це не означає, що за державні кошти можна придбати собі черевички або ж сходити в ресторан. Що світить тим, хто все ж наважиться витратити кошти не за цільовим призначенням. Дивіться далі. Вже у березні 116 тисяч домогосподарств Сумської області отримують монетизовану субсидію за лютий. Пенсіонерам виплата прийде разом із пенсією, інші зможуть забрати кошти у відділення Ощадбанку. Якщо категорично не можна прибути в відділення, лежачий, наприклад, ви самі розумієте, то можна оформити довірені доручення на отримання цих коштів. Однак у Департаменті соціального захисту населення попереджають, отримання субсидій у вигляді живих грошей будуть контролювати. Тобто кошти мають бути спрямовані лише на комунальні послуги. Ті, хто ж витратить їх на свої особисті потреби, ризикують стати боржниками. Ми таких абонентів будемо передавати до управління праці соціального захисту для призупинення субсидій. В подальшому, якщо в них буде заборгованість, їм газопостачання буде відключено від домоволодінь. Також з березня у квитанціях за комунальні послуги вже не буде вказано про субсидію та її розмір. Однак сплатити кошти треба вчасно, щоб не було заборгованості. Маючи заборгованість в сумі 340 гривень і більше, організація-надавач послуг має право подати до органів соціального захисту відомості про таких боржників для подальшого вирішення питання щодо припинення їм субсидії. Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини СТС.